Діти світу дітям України. Благодійний різдвяний фестиваль під такою назвою провели у мистецькому арсеналі в Києві. Діти працівників посольств кількох країн світу збирали гроші на допомогу дітям біженців з Донецької і Луганської областей. На події побувала наша київський кореспондент Оксана Лігостова. На різдвяному ярмарку в мистецькому арсеналі багато дітей. Повчитись робити ялинкові прикраси, послухати музику, взяти майстер-клас з витинанок і фігурок із соломи – сюди прийшли діти, що розмовляють різними мовами – українською, англійською, російською. Тут дітлахи з міжнародних шкіл Києва і діти посольств. Серед маленьких гостей також ті, хто попри свій юний вік уже бачив гори і війну – вимушені переселенці з Донецька і Луганська. Організатори назвали акцію «Діти світу дітям України». Всі допомагають солдатам, і всі допомагають цій кризі в нашій країні. І що в кінці кінців діти – це ті, хто від неї найбільше страждають. І діти – це наше майбутнє, і що просто про них забувати не можна. І нам треба щось зробити, щоб допомогти цим дітям. І ось ми придумали, що треба зробити акцію. Це дуже добре, що ми це зробили. Я думаю, це і допоможе і дітям. Там остались ті люди, які... Там вдома в Іловайську залишилися ті, хто не може зараз виїхати, і треба допомогти їм теплим одягом, адже у деяких людей уже не залишилося будинків і всього того, що в них було. У лотерею розіграють подарункові кошики від посольств, видавництв та відомих людей. Клуб «Динамо Київ» дав підписані футболістами м'ячі, «Кока-кола» подарувала напої. А лотами тихого аукціону стануть вінтажні іграшки, дизайнерський одяг, картини, прикраси, обереги. Усі отримані кошти передадуть із рук в руки в родини дітей, які постраждали внаслідок конфлікту на сході України. Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.